ніби ти вчишся водночас кількох несумісних дій: падати і ходити, молитися і знімати повій, плакати і не чекати, очікувати і не плакати, спати в музеях і галереях, і малювати плакати, перебирати гречку і правити леза, перемикати канали, конспектувати в тезах, швидко перевдягатись, повільно лишати залу, не пам'ятати нічого, окрім найвищого бала, судити і прощати, не судячи, не забувати формули вколотого наркозу, конспіруватись, не брати того, що не дається, хапати пустки і пастки, плавати і літати, і відмовлятись від щастя. Льодовики, що тануть, наче льодяники в роті, просто поповнюють запаси вологи в наших судинах. З віком вода спливає до неба, лишаючи у роботі відпрацьовані механізми гарячий запах полину, який безумовно говорить про наступ нічної пустелі на оболоні ранкових очікувань насолоди. Долоні вкриваються зморшками, планети впираються в стелю обжитої ними галактики, викликаного ними роду, людського або нелюдського, падають, наче яблука. І саме цієї миті пробуджується друге дихання, глобальне, як потепління, тепле, як милість варварів, заплутане, як зимове коріння.